У Херсоні цими вихідними відбулася нарада щодо шляхів фінансування та прискорення виготовлення нових сучасних зернозбиральних комбайнів з Київ на Херсонському машинобудівному заводі. Так, під час наради директор Олександр Олійник презентував присутнім проект створення спільного виробництва зернозбиральних комбайнів типу СКІФ 280 Superior, термін реалізації якого складає 5 років. Дві тижні назад состоялось совещание у міністра економіки Кубіва относительно результатів роботи 2017 года и планов работы на 2018 год по поддержке сельхозпроизводителей и сельхозмашиностроения. В рамках этого совещания было очень много внимания уделено именно проекту развития комбайностроения в Украине и акцентировалось внимание на то, что необходимо разработать комплекс программ поддержки для того, чтобы сохранить комбайностроение и более того вывести его на новый уровень. В этом году мы уже собрали 3 комбайна, сейчас готовится 4-й комбайн. Более того, один комбайн уже имеет сельхозпроизводителя, который его приобрел. И очень приятно то, что это сельхозпроизводитель с Херсонской области. Так, за підтримки держави буде забезпечений прискорений розвиток вітчизняного комбайнобудування для організації ефективного виробництва товарного зерна в аграрному секторі країни. Реалізація проекту дасть змогу не лише підвищити технічний рівень зернозбиральних комбайнів, що відповідатиме кращим світовим стандартам та передовим технологіям, а й покращити економіку країни в цілому. Проект уже почав роботу і була зібрана делегація, вже з'їздила делегація сільхозпроизводителей від Херсонської області в Фінляндію. І вже в рамках цього всього губернатор підготував письмо на прем'єр-міністра о проведенні совещання, цільового совещання у Міністерстві економіки для того, щоб іменно чітко очертити механізми, які можуть бути по підтримці комбайнового заводу. Тож, на переконання як влади області, так і очільника Херсонського машинобудівного заводу, вже невдовзі підприємство збільшить випуск зернозбиральних комбайнів, що в свою чергу дасть змогу не лише створити нові робочі місця, а вивести машинобудівну галузь України на справді європейські стандарти.